Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна. І в мене там грає музика, ну не можна її включати, бо авторське право Люба чистить яблучко для компотика. А я тут дурачусь, танцюю, танцюю. Любочка в мене молодець. І це все мені. Тінечка моя тут сидить. Гадосінька, я її погладжу, погладжу, моя її зубу грязно треба витирати. А на полу завжди у мене отака шерсть, тому що в мене кіцька і собака. Он вона, кстати, лежить. Ку-ку. Собака, балабака. Нічого, кожен день ми пилососим і миєм пол, і отак. Ну а що, отак і живемо, ми любимо тварин. Що ділать, отак. Захотілося мені приготувати плюшки. Хочу яку-небудь плюшку. Замісила тісто. Тістечко у мене вийшло на сирово. Такий я рецепт потім десь. Він буде тут. Десь буде. Або внизу в описанні під відео. Значить, тістечко замісила. Зараз плюночкою накрию. Так накрила і оставляю в теплому місці. В мене тут, в принципі, тепле, затишне місце. Світло в мене там горить на час, ну коли воно там підійде. І потім покажу, що далі. А тут у мене булькає яблучний компот. Да. У мене Люба робить. А зараз покажу, як у Люби чисто в кімнаті. І так. Заходим. Люба швидко наводить марафет. Па-дам! А це що? А на полу що робиться? Ми ще не убирали, поубираємо. Люба там дивиться влог чийсь. І я там. Люба пішла уже до подружки на зустріч. У мене, як завжди, музикальне супроводження. Я трошки навела марафетик, знімала відео в TikTok і захотілося мені сьогодні бути красивою. Ну, хоча в таких штанах воювала з Інстаграмом. Інстаграм не хоче мене слухатися. Він то не записував мені сторіс, тепер записує, тепер не хоче відповідати на запитання. Ну, не біда. То все таке, мелочі житті. Я продовжую робити своє любиме. Продовжую робити плюшки. Хочу яку-небудь плюшку. І дивіться, як у мене тістечко вже підійшло. Супер, да? Супер тістечко. І зараз, я думаю, вже пора робити плюшечки. Бля, такі вліті, я так прикольно спала, я підійшла, вона повернулася. А то заховала свою мордочку ляпкою. Ляпки мої. І шпана. Іди, моя. І ще одна моя. Ну, на що зробилося на губки таке, бачите? Як? Розкатала такий пластик, так? Тепер у мене тут цукор. Посипаю цукром. Ну, як любите, так і посипайте. І закручую. Отак скрутила. І розрізаю. Розрізаю і розвертаю. Отака плюшечка вийшла на противінь. Знову дивіться, як я це роблю. Взяла, хоп, сформувала, яка в мене буде плюшечка. Розтягнула. Можна це робити з допомогою скалки. Кому як зручно? Мені так зручно. Без борошна, без нічого. Тепер потрусила.
Так, потрусила, скатала. Скатала. Хоп. Так. Розпластала. І треба змочити ножика трошки в ліку, щоб не приставав. Розрізала. Раз. Така красива плюшка. Треба більше цукру сипати. І так всі. Такі красиві плюшки в мене. Всього 9 штучок помістились на противень. У мене вийшли. Щось тут зараз підправимо. Оце, що нам треба, щоб воно було на плюшки, а не на... От так от. Так. Підправляємо. І посипала зверху ще цукру. І ванільним цукром, бо я забула цукор вкинути в ванілін, забула у тісто додати, тому додала, посипала трошки. Ой, пахне, слухайте, як паски. І от, скільки в мене ще тіста залишилось, я думаю, ще на 9 штук буде, двома заходами буду. Друга партія моїх плюшечок. Олії переборщила. Вже не буду яйцем змазувати. Так, просто олійкою помастила. І відправляю пектись. Здравствуйте! Опять вийшла гуляти на вулицю. Показала вам плюшки, все показала. Ватрушки, ні, то плюшки. Вийшла з плюшкою гулять, і собака в мене випросила часть плюшки. Ех, а я хотіла всю захомячить. Та ні, навірно, хватить з мене плюшок, вже сама як плюшка. Сладенька така, а вони такі вийшли. Слухайте, такі вийшли ті плюшки, той сахар розтанув і попав аж туди всередину. Ой, всередину. Ну, коротше, ви поняли, вона ж розрізається. Бо там, ой, вона з усіх боків, як вона як в карамелі. Не як, а вона і є в карамелі. Така вкуснятіна. Десь Люба гуляє до сих пор, і я вже її жду. І вона сьогодні ще нічого не їла. От слова зовсім. Зараз буду до неї дзвонити. Отак у нас тут. Люблю я тут, у нас так тихо, так хорошо. Я люблю, коли тихо, спокійно, без суматохи, без суєти. Така стара установка. Ну от у мене таке чувство, знаєте, от я дуже чую, я така трохи чувствительна людина, що недовго ми ще тут будемо жити. Я не знаю, як ми, а я недовго ще буду тут жити. Ну, знаєте, недовго поняття розтяжиме. Таке в мене є предчувствие, що ще недовго. Ну, таке, ой. Ну, таке радосне предчувствие. Я сьогодні, бачите, яка з макіяжем? Тут синяки позакрашувала консілером. Оказується, це класна штука, а я її навіть і не знала. А ще я мечтаю про селфі-палку. Про хорошу таку селфі-палку, яку можна поставити і на ножки, такі на, щоб там і ножки були, і ручки, і ножки. Ну, ви поняли, да? Це вона щось спала, чи що? Таку от хочу селфі-палку. Так люблю, так ходить, болтати. Аби ще хтось носив отак камеру біля мене, я б взагалі балакала про все, що попало. Нравиться мені. Ви знаєте, от я замітила, я так багато роблю відео в TikTok, багато сторіс записую в Instagram і знімаю ще й влоги, і ще й пишу пости в Instagram, і мені на все хватає время, мені ще й мало. Я б, навірно, не знаю, ну по 100 відео б, навірно, публікувала в той TikTok.
Я от сьогодні, наприклад, я встигла і поприбирати, і їсти зварити, і влог змонтувати, і пост написати, і сторіс познімати, і тік-ток познімати. І не просто так познімати, я ще щось вже придумаю оцею головешкою своєю. Мені ще й мало время, оказується. 30 відео – це як мінімум у мене в тік-ток в день. Що за чоловік взагалі? Ой, ну, звісно, деякі відео там і безтолкові в мене. Ну, як, в якому плані безтолкові? В тому плані, що я не думаю взагалі, отак сіла та й знімаю. Сіла та й знімаю. Я деякі відео, звісно, приходиться перезнімати. А деякі отак просто сіла, зняла, все. Сіла чи стала. Десь ідею піддивилася, десь щось свого додавила, щось тільки... Ну, звісно. Треба придумувати щось нове. Люба не хоче зі мною зніматися. Ой, не треба. Я вже бачу, що в мене доросла аудиторія підтягується. Дорослі жіночки мені пишуть в TikTok. Ну, я цьому дуже рада. Я сподіваюся, що скоро мене і тут будуть дивитися дорослі люди. Хоча я дуже ціную дітей, які мене дивляться. Ну, от чесно. От вони найперші мої підписники, найперші мої фанати, і я їх дуже люблю. Пам'ятники там роблять. Подзвоню зараз до Люби. Подзвонила я Любі. Через 20 минут буду вдома. Я яблуко знайшла. Дома лежить повний пакет папіровки. Свекруха передала. Людина сара горошками, ти знаєш, що вона щось з желудком. І Багіра посрала горошками. Тим временем Багіра. Багіра! Багіра, ти посрала горошками. Тебе проблеми. Багіра! Тебе проблеми з желудком? По-моєму, в неї нема проблем. А я дякую, що ви були сьогодні з нами. Я вже така сонна, замучена, туж засохла під глазами. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока. Ку-ку.